Дівчина вибирає боротьбу, а потім бокс. Яка може бути мотивація? Ну, це є такі види спорту, якими можна себе захистити. Не боїшся там ходити по вечорам сама, бо такі, якщо якісь зараз випадки бувають. Ну, пішла я на боротьбу ще в другому класі. Тоді ходила тренерша і набирала дітей на групу. Раз пішла, мама дозволила. Мені сподобалось, так залишилась і на 10 років. Саме тренерша була? Так, це була тренерша. Угу. А чого пішла з боротьби? З боротьби я пішла, тому що отримала теж травму ноги. Ну, це я закінчила 11 класів в спортивному училищі в Броварах. І там я, ну, коли навчалася, я вчилася з боксерами. У мене було 10 боксерів в класі. І мені відтоді почав дуже подобатись бокс, і я вирішила себе також спробувати в цьому виді спорту. У мене починає складатися враження, що бокс якийсь дуже легкий вид спорту. Травма ключиці в боротьбі не можна, але в боксі можна. Травма в боротьбі не можна, але в боксі можна. Там просто такі більш заломи є, то воно вже навіть так не вже. А потім і не йшла боротьба так вже, як раніше. А як взагалі в бокс, що не залишилось в Броварах, а вернулася сюди в Тернопіль? Захотілося вже додому назад, бо я там була 3 роки і. Думаю, після 11 класу вже хочу поступати в своєму рідному місті в університет. Тут поступила і якраз пішла на бокс в той час з поступленням. І як в тебе родичі сприйняли, що ходила в боротьбу, закінчила і слава Богу, а тут разів бокс? В принципі, нормально. Мама завжди мене підтримувала. Все, що я хотіла, мама завжди каже, так, добре, йди, пробуй. Все. Ну, звичайно, були якісь переживання. Опасний все-таки вид спорту, але вже змирилися всі. В кожної спортсменки. Не знаю, може зараз буде виняток. З яким я спілкувався, є або бабуся, або тьотя, яка каже, дитинко, на що воно тобі то здалося? Іди в університет, знайди себе чоловіка, женишся, народиш йому дітей, який спорт? Є в тебе такі родичі чи сусідки? Я, напевно, є той виняток. Ніхто не розказує, що треба займатися чимось іншим. У мене так, мама, тато, сестра, брат, все. Зараз для тебе бокс це вже серйозно надовго? Чи ти ставиш собі час там досягнути успіх тому? До 21 року я займаюся там. Якщо не буде таких результатів, піду геть. Ні, я собі планую надовго вже. Тому що я знайшла цей вид спорту, який мені справді подобається дуже. І великі цілі є. Майстер спорту, поїхати на чемпіонат Європи. Багато всього. Хочеться досягти ще думаю боксувати. Зараз основні твої здобутки зараз. Ну, я була призеркою чемпіонату України до 22 років, ну, перед тим по молодіжі. І зараз по 22 років стала бронзовою призеркою чемпіонату України. Також міжнародні турніри. Яка в тебе зараз вагова категорія? Зараз 57. Угу. Яка конкуренція в такій вагові категорії в Україні? Велика. Такі вагові категорії, як 54, 57, вони є такі найбільш, де найбільше учасників є. Найважче. Зазвичай такі категорії – це завжди багато техніки, а не завжди удар. Наскільки, техніка – це не те, що ти там за рік, і воно в тебе появилося, так? Я казав той же Сосновський, щоб виховати боксера, треба 15 років перед виходом на чемпіонат світу або Олімпійські ігри. В тебе скільки боксом виходить? 2 роки займаєшся? Ну, 1.5 роки ігри сьогодні. Як оцей був перехід, особливо, що стосується технічних питань? Нема бажання взагалі в ноги кинутися? Ні, немає, вже якось забула ці всі навички, мені вже більше все по-боксерському. Тренер вчить цієї техніки, от вже 1.5 роки, і все рівно ще якісь є недопрацювання. Треба ще працювати над собою. Не складно було так от переходити? Складно, бо в нас, наприклад, в боротьбі, як стоїш в стойці, треба голову піднімати, то наоборот треба опускати, бо прилетить. Ну, так багато різних моментів, там на ножках не так рухались, бо ми там ходили, то треба пригати постійно. Дихалка так само, все по-інакшому. А фізично де складніше, де більше навантажень було? На боксі. На боксі? Так, у нас більше якихось тут і кросфіт, там, і різні у нас роботи, там, в принципі, все таке однорідне. Собі теж ставиш за мету Париж 2024? Звичайно. Все буде.
Теж аналогічне буде питання. Перехід ММА К1 ці розглядають як варіант, враховуючи, що в Тернополі, в принципі, серед чоловіків достатньо бійців. Хтось, ну, хтось скандальний, хтось не дуже, але та достатньо бійців, в принципі, чи є? Є такий варіант, щоб перейти в щось? Ні, ну все може бути, але на даний момент я хочу все в боксі добитися, а тоді вже щось думати. Мені вже багато хто казав, що я там займалася і боротьбою, і зараз бокс, і це можна йти в ММА, пробувати щось. Може, але поки що бокс. Ну, дуже популярно, в принципі, стає, і шукають завжди дівчат. Навіть пропонують бої з чоловіками. А спаринги. Тебе одна з найлегших вагових категорій. Тобі є, щоб був спаринг-партнер, спаринг-партнерша в твоїй же ваговій категорії, чи всі важчі? Тут в залі? Так. Ні, є легші. От нас хлопці, два брати, курдуплі. 49 кілограм, вони менші, але вони дуже швидкі. Ну, я на них і навчилася боксувати, мені здається. Вони курдуплі, тому що вони курдуплі, чи курдуплі – це прізвище? Прізвище. А, бо курдуплі – це ще малі люди. І є різниця між спарингами з хлопцями і дівчатами? І яка? Є, тому що хлопці, в них один бокс, дівчата трошки другий. І тому деколи треба ставати з такими і з такими. От Олеся підтягує мене. Хлопці теж по-інакшому, там, на скорість, деякі на силу, там, на різну техніку. Є бажання хлопців десь там щось спровокувати, вдарити сильніше, або ще щось? Буває. Але він прилітає у відповідь? Так. Зараз другого класу, це 7 років, так? Так. Це 11 років у спорті? Так. Ти розглядаєш спорт як в майбутньому, як основне джерело доходів і те, що тебе забезпечить там до пенсії? Я думаю, так. Ну, з нашої країни я не знаю, що так вийде. Бо в нас тут не таке вже є матеріальне забезпечення. Але все можна пробувати. Ну, спорт – це в моє життя, так. Де більше конкуренції, в боксі чи в боротьбі було? І там однаково. Тому що як тільки я прийшла на боротьбу, там було не так аж багато людей. Потім дуже почало розвиватися, дуже багато спортсменів з'явилось. І в категорії могло бути по 15 чоловік у вагій категорії. І в боксі зараз так само. Я думаю, однаково конкуренція. Боротьба і бокс стереотипно два чоловічі види спорту. Так. Це чоловічі види спорту? Чи немає значення, хто займає? Дехто вважає, що це суто чоловічі види спорту. Для мене, не знаю, мені це подобається. І чому хтось має заборонятися, якщо мені це подобається? Я займаюся тим, що мені подобається. Приходилось свою силу використовувати на вулиці? Ні, ніколи. Точно? Вчора два телефони пропали, це. Кажуть, якісь дідючини були. Та не ми. Та не ви, так? Це дві інші, яких сьогодні немає. Так. Якщо є вид спорту, він профільний. Картисти махають ногами, боксери махають руками, борці один одного кидають на кіли. В залі ви теж працюєте? Так. Так? Що ви виконуєте в залі? Звичайно, в нас крім роботи в парах, ремішків, в нас є кросфіт, в нас є різні там штанга, резина, скакалка, м'ячики, все. Отаке от присідання, тяга. От з якими вагами присідаєш? Ну, наприклад, гиря там кілограм 30. Угу. Піднімаємо там, ну, теж десь 30-40. Різне. Жим? Яка? Максимум був 60. Це на раз чи на кілька? Ні, ну кілька раз, там по хвилині ми робимо. Угу. Тяга? Чи тягу не робимо? Робимо. Робите? І скільки так було? Теж десь 40. Ну, як там поставлять, там для всіх, в принципі, однаково роблять. Хлопці, дівчата однаково, там по кругу йдемо, щоб нема часу міняти. А оці, коли тренування такі от в залі відбуваються, тоді немає суто боксерських, чи воно йде паралельно разом? Ну, є, наприклад, зробили там два круги кросфіту, і потім в пари, чи там мішки різні у нас. Тобто у вас немає там розподілено, що окремо фізична підготовка, окремо боксерська? Наприклад, якщо є по два тренування в день, у нас рано кросфіт, там вечором прийшли на мішки. Може бути, що і то одразу. Угу. А я так трамі сказав, що у вас 7 днів на тиждень тренують? Так. Без відпочинку, без нічого? Ну так, буває там неділю відпочиваємо. Буває? Буває, що і по два тренування в день. Угу. По-різному. А кожного дня два тренування чи не якось там різняться? Якщо є підготовка до чемпіонату України, до якихось важливих змагань, звичайно, по два тренування на день. І в суботу там одне, наприклад. От що є боксерка тоді? Щоб вибрати оцей калораж, стільки їжі, от який приблизно раціон? Здорове харчування, звичайно. Без солодкого? Ні, буває, так, коли хочеться, чому не відказуюсь, так, звичайне харчування.
без хімії. Без спортивне харчування ви не використовуєте? Тобто протеїни, ПЦА, це все? Ні. Це просто молодий організм, не треба. Наскільки відрізняється підготовка, режим тренувань, коли йде перед там, змаганнями і десь там, умовно, зразу після змагань? У вас є якісь послаблення, чи ви завжди тримаєтеся в певній формі, виходячи, що ви не професіонали, що раз в рік б'єтеся, а у вас інколи кожні 2-3 місяці щось відбувається? Ну, тренер завжди нам старається підтримати завжди в формі, бо всяке буває, там якісь змагання появились, десь треба поїхати на якісь парінги чи ще кудись. То, звичайно, що тренуємося завжди в тонусі. Ну, буває там якісь після змагань відпочинку, там 2-3 дня, або просто по одному тренуванні. А от коли вже підготовка до змагань, то вже більш посилений такий тренування йдуть.